Івана Купала – найколоритніше та найцікавіше свято, яким закінчується літній сонячний цикл. З давніх давен Купала або Купайла вважали святом сонця, радості та молодості. А з часом, після поширення християнства, почали відзначати і як народження Івана Хрестителя. В цей час небесне світило перебуває у куполі, найвищій небесній точці, тому дні, відповідно, стають найдовші, а ночі – найкоротші. Купала припадає на день літнього сонцевороту, що, за віруваннями слов'ян, символізувало народження літнього небесного світила Купала і завершувало панування весняного сонця Ярила. Наші предки вірили, що саме цього дня рослини набувають особливих лікувальних та цілющих властивостей, а в купальську ніч ішли на пошуки таємничої вогняної квітки папороті і казали: той щасливець, хто її зірве, причарує найгарнішу дівчину, матиме найкращий урожай та не боятиметься лихих сил. Увечір цього дня дівчата обов'язково ворожать насудженого, плетуть вінки та пускають їх на воду, бо куди вінок попливе, звідти й слід чекати коханого. А ще на Купайла обов'язково розпалюють багаття, через яке слід стрибати парами, аби вдало одружитись та прожити у злагоді все життя.